Доброго дня, шановні любителі спорту. Ось і настав такий найочікуваніший момент, так би мовити, весни. В Київ приїхало свято Ліги Чемпіонів. І про це я хочу сьогодні поговорити з моїм колегою Максимом Челіновим. Привіт, Сергій. Привіт, Максиме. Ну, розпочнемо з сьогоднішнього матчу жіночої Ліги Чемпіонів, де німецький Вольфсбург гратиме з французьким Ліоном. Які твої думки щодо фавориту цього матчу і взагалі? Взагалі хочу сказати, що такі команди, як Вольфсбург та Ліон, це два основних гранда європейського жіночого футболу. Вони завжди, якась із них потрапляє до фіналу. Дві команди дуже сильні за складом, за підбіром виконавців. Взагалі букмекери віддають перевагу французькому Ліону. На них дають 1,80 коефіцієнт, а на перемогу Вольфсбурга – 4. Так, мені здається, тому що все-таки Ліон чотирьохразовий переможець, да, Ліги Чемпіонів. Тому він є фаворитом в цьому протистоянні. Тому очікуємо достатньо якісний, хороший і видовищний на події футбол. Так, дійсно, я з тобою в цьому плані згоден, тому що теж вважаю, напевно, що, на мою думку, виграє французька команда жіноча. Так. Так що, друзі, приходьте на 7 годин подивитися на цей матч, якщо ще не розкупили білети. Так, чесно. Добре. Ну, тепер про вишенька на торті. Це, звичайно, Ліверпуль-Реал. Звичайно. Топове протистояння. Топове протистояння, так. Багато хто сходиться на думці, що Реал переможе Ліверпуль. Але я думаю, що Ліверпуль все-таки дасть бій іспанському клубу. А ти як вважаєш? Загалом я вважаю, що не тільки я вважаю, букмекери вважають, всі вважають, що фаворитом цього протистояння є мадридський Реал. Тим паче клуб виграв двічі поспіль виграв цей трофей, він це довів, що він його можна називати фаворитом. Це найсильніший клуб Європи, на мою думку, і в нього є всі шанси. Але будемо очікувати, що Ліверпуль нав'яже боротьбу, покаже інтригу в цьому протистоянні. І я очікую особисто на велику кількість забитих м'ячів. Ну і буде цікаво спостерігати за протистоянням Мохамеда Салаха та Кріштіану Роналду в боротьбі за золотий м'яч. Так, дійсно, і саме після цієї зустрічі буде зрозуміло все-таки, якщо перемагає Реал та Роналду, то шостий золотий м'яч, мені здається, від Роналду. Не будемо забігати наперед, що ще впереді буде чемпіонат світу. Так, ще як там себе покажуть, так. Ну, як ти думаєш, чим може здивувати Ліверпуль? Так, в них є здорова така класна атака, це тріо Мане, Фірміно та Салах. Але чим ще так? Звичайно, це їхні такі блискавичні атаки. Я вважаю, якщо Ліверпуль буде грати від захисту, то він програє. Йому потрібно грати просто у свій футбол. Якщо він піде вперед, буде ставити акцент на атаку, на тріо спереду, то у Ліверпуля є всі шанси для того, щоб зламати мадридську оборону. Так, я з тобою теж в цьому згоден. А насамперед, сама оборона Ліверпуля в цьому сезоні в Англії вона така, тому що все-таки Ловрен, Клаван – це… Да, недосвідчені гравці в фіналі, ти бачиш таке протистояння, фінал Ліги Чемпіонів. Так, там, мені здається, буде все-таки… Буде мандраж у футболістів, я впевнений, особливо у правого захисника Арнольда. Да, так, молодого, взагалі молодий. На його фланзі грає Кріштіану Роналду, тому правому захиснику Ліверпуля буде тяжкувато. Але це досвід, це футбол. Це футбол, так, трапляються такі випадки. Якщо пам'ятаєш, як ти ж як вболівальник Челсі, то повинен пам'ятати, так, як фінал Челсі з Баварією грали, так, то теж вийшов на лівому флангі перший офіційний поєдинок Райан Бертранд. І відразу у фіналі проти Мюнхенської Баварії відіграв все-таки на такому дуже… І Мюнхенська Баварія була фаворитом, але виграв Челсі. Але виграв Челсі. Тоді автобус був і напротязі всього турніру. Так, але, як кажуть, переможців не судять. Да. Так що будемо сподіватися на гарний футбол. І що обійдеться після матчу без, знаєш, суддійських скандалів, щоб все було по-чесному, щоб тоді нічого не обговорювалося, що там тому засудили. Тому очікуємо на яскравий фінал. Так. Ну, Максим, я знаю, що ти займаєшся підготовкою, допомагаєш підготовити фінал Ліги Чемпіонів. Розкажи, в чому саме заключається твоя робота? Я задіяний в проєкті, де
де ми виносимо Лігу чемпіонівський килим на все поле. Ну, в цьому проєкті задіяно 100 людей, 20 людей на одній стороні, 20 на іншій і біля воріт по 5. І ще 20 чекає. Ну, загалом ми по команді беремо килим, розстеляємо його, а потім біжимо до воріт і виносимо футболку Ліверпуля. З іншої сторони інша команда виносить футболку Мадрида. Ось так ми працюємо. Я зрозумів, а взагалі довго ця підготовка йде, триває? Ну, от вже сьогодні в мене буде 6-та репетиція передфінальна. Завтра вихідний і в суботу вже... Обратися в сил в п'ятницю, так, щоб вже не переживати, в суботу вже все зробити. Сам фінал. Хочу сказати, що стадіон повністю готовий до фіналу. Всі банери вже висять, коментаторські позиції вже в хорошому стані. Все готово до фіналу, вже так, всі в очікуванні. Так що НСК Олімпійський готовий і проведе фінал на дуже високому рівні, навіть на 100%. Так. Завдяки тобі, Максиме. Так, дуже приємно з тобою було поговорити, Максиме. Взаємно. Щоб підготували там все добре, щоб було все на як найкращому рівні. Дякую. Ну, а вам, шановні глядачі, бажаю всього найкращого. Дивіться сьогодні фінал. Та в суботу приходьте на фан-зону, вболівайте з сім'ями. До нових зустрічей в ефірі. Всього вам найкращого. До побачення.